Справжнє свято для меломанів у Києві. У Національній філармонії звучали найкращі зразки європейської музики в виконанні відомої данської піаністки Елізабет Нільсен. Вона наполовину українка, тож включила до програми і сучасні твори українських композиторів. У такий спосіб, каже, прагнула поєднати всі частини Європи в єдиний музичний простір. Вона народилась і виросла в Данії, але українські драматичні події останніх років переживає як свої особисті. У мене серце теж плакало, коли включала новини. Як я можу допомогти лично я? Це вот грати концерти в Україні, зробити теж українську культуру, щоб знали. Цією програмою ми хочемо об'єднати всі краї Європи, тому що Україна принадлежить Європі. Елізабет прагне доносити українське музичне мистецтво до європейського слухача. Один з улюблених композиторів – данської піаністки, сучасний український класик Мирослав Скорик. Його новий твір – покаянний псалом, присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні, сповнений драматизму, в стінах Національної філармонії лунав уперше. Я вважаю, що він наскільки глибинний по своїй природі, він наскільки хорально виписаний для струнних, для дерева, для міді, от він рве душу. Диригент оркестру, який разом з багатьма колегами на початку окупації був змушений покинути сцену Донецького оперного, переконаний, що мистецтво – саме надійний спосіб інтегрувати Україну в Європу. Його італійський колега також в захваті від творів українських композиторів, яких відкрив для себе під час підготовки концерту в Києві. Українська музика потужна і драматична, схожа на італійську. В ній є внутрішній конфлікт, але з позитивним вирішенням. Я вражений і відчуваю дуже сильні емоції. Україна тримає досить високу планку, насправді, в культурно-мистецькому плані. Після революції народилось дуже багато нових ініціатив, нових ідей, нових проєктів і нових не тільки для, ну, для України, нових, можливо, і для світу. Наступний концерт разом з президентським оркестром Елізабет Нільсен планує зіграти в одному з міст Донбасу, ближче до фронту, адже вірить, що музика в усі часи рятувала світ. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини телеканал Інтер.